Ми випрягли волів, перевернули плуга, підлаємо коней і гостримо списи. Відкинули жалі, згадали всі наруги, прости нас, Господи, помилуй і спаси. На скреті двох світів стаємо до двобою, на скреті двох епох за український світ. Віч навіч, нація безликою юрбою, навколо ворогів суцільний живоплід. Волога свіль Європ лоскоче наші ніздрі, спекотних Азій тлін судомить рамена, чекає бій. Все інше буде після. Життя триває, точиться війна.